Для дітей Роденського літо розпочалося приємним святом. У перші дні червня у місті на території фізкультурно-оздоровчого комплексу за підтримки Покровського, міського голови Руслана Требушкіна та Сергія Федорова відбувся великий захід, присвячений відкриттю пришкільних таборів. Від Покровської міської ради, від Покровського міського голови Требушкіна Руслана Валерійовича вітаю вас із святом. Бажаю, щоб з сьогоднішнього дня розпочався сезон літніх канікул, розваг, нових знайомств та незабутніх подорожей. А в свою чергу Покровська міська рада робить все можливе, щоб ви, не залишаючи рідного міста, мали змогу провести вільний час і активно, і цікаво, і з задоволенням. Для малечі у цей день колективи будинку творчості та ФОКу організували яскраву концертну програму. Малеча з 8 та 35 шкіл завітали на свято у складі своїх загонів, озвучили назви та девізи. Звісно, дітвора у захваті від такого дозвілля. Закончился учебный год, наступили каникулы, и перед всеми родителями стал вопрос, как правильно организовать досуг своих детей. И открытие пришкольного лагеря – это, на мой взгляд, самое оптимальное решение для правильного времяпровождения деток. Дети здесь вместо телевизоров, компьютеров имеют здесь живое общение, оздоравливаются, участвуют в различных мероприятиях, набираются сил для нового учебного года, чтобы радовать нас своими достижениями. Добре, що робота пришкільних таборів охоплює багато малечі. Для дітей складено спеціальну програму розвиваючих занять та проведення канікул. Було вирішено відкрити два табори з денним відпочинком. Це пришкільні табори, які знаходяться на території шкіл 35 і 8. Тому що затребуваність була достатньо велика, тому ми вирішили відкрити в цьому році два табори саме на в місті Роденському. У нас буде по одній зміні на кожен заклад, і в кожному закладі це 60 дітей. З цими дітьми працюють педагоги, які влаштовані працювати в цих закладах. Вони творчо підходять до цієї справи і також додатково допомагають Роденський будинок творчості дітей та юнацтва, які теж спільно працюють з педагогами. На заході, присвяченому відкриттю пришкільних таборів, хлопчики та дівчатка брали участь у конкурсах, співали і танцювали, відгадували загадки, дивились цікаві концертні номери. А по закінченню свята всіх присутніх пригостили смачним прохолодним морозивом. Чи варто казати, що коментарі від маленьких учасників заходу були лише схвальними? Найбільше мені подобалася розвлекальна програма, танці. Дуже доволі все весело. Мені дуже подобалася група «Файт», вона так класно танцювала. І взагалі мені подобалося морожене, весь праздник. Дуже класно. Подобалися конкурси і танці. Мені подобався цей праздник, так як я услышала свої опять любимі музики. Разом із дітьми у цей день на позитиві були й батьки, адже для них пришкільні табори – це оптимальне вирішення питання проведення літніх канікул дитини. Праздник дуже нам подобався, дітки довольні, ми раді, що такий у нас відбувається на Роденській. Вот. Тим більше діти раді всьому, вот морожене кушають, ми теж всі довольні. Вони з користю проводять літо і отримують багато нового. Так я вважаю, що вони не зовсім відпочивають, як, да? А також, ну, також вони під наглядом вихователів, вчителів, і я гадаю, що це дуже цікаво для них. Батьки за них спокійні і вважають, що вони у надійних руках. Добре розпочалося літо для дітей міста Роденського. Це і 1 червня – День захисту дітей, і сьогодні, 4 червня – День відкриття табору відпочинку. І ми їм бажаємо сонячних днів більше, спогадів, нових друзів. І щоб вони закінчили цей табір здоровими, веселими і щасливими. Яскравим завершенням свята стали батути та інші розваги для дітей. Це стало можливим завдяки ініціативі Покровського міського голови Руслана Требушкіна та Сергія Федорова. Саме тут хлопці та дівчата могли виплеснути емоції та вдосталь повеселитися. Дуже подобався праздник.
праздник, было много танцев, песен, хорошие развлечения были, и вообще все было классно. Наверное, лучше праздника я не видела. Сегодня очень хороший день, я рада, что я сегодня попрыгала на батуте. Мне понравился праздник из-за того, что все тут полно развлечений, концерты устраивают для детей. На батутах очень весело, мы прыгаем, резвимся, балуемся. Я потрудилась в этом году очень над уроками и получала очень хорошие оценки. И мне очень хочется отдохнуть. Такий яскравий старт літніх канікул дає впевненість і батькам, і дітям, що наступні три місяці будуть незабутніми, наповненими сонячними днями, цікавими пригодами, захоплюючими відкриттями, приємними знайомствами та вірними друзями. І 1 вересня дітлахи з новими силами та приємними спогадами повернуться за парти.